Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже була доповідь нашої переговорної групи. Другий день зустрічі в Америці з представниками президента Сполучених Штатів. Фактично 2 дні зустрічі. Вчора, вдень і ввечері, сьогодні теж. Зрозуміло, що увага американської сторони в цей час передусім ситуації навколо Ірану. І в тому регіоні, але і цю війну Росії проти України треба завершувати. Це сприймається однаково усіма в світі. Я дуже вдячний американському суспільству за чітку підтримку нормального, достойного миру для України. Важливо, щоб у агресора не було винагороди за цю війну. І важливо, щоб ми усі не були змушені повертатись до війни через місяці чи роки. Тобто, щоб гарантії безпеки для України та всієї Європи були достатніми для миру, для надійного миру. Очікую, що після повернення нашої переговорної групи в Україну ми детально обговоримо всі аспекти зустрічі, які поки що телефоном безпечно не можна обговорити. Є сигнали, що можливе і продовження обмінів. І це було би дійсно дуже хорошою новиною та підтвердженням, що дипломатія працює. Сподіваємось, що це вийде. Загалом же ситуація залишається доволі прозорою. Путін війну закінчувати не хоче. Але головне, що бажає світ. Ми усі разом повинні робити все можливе і будемо і надалі робити все можливе, щоб закінчити цю війну. Була також сьогодні вже доповідь головнокомандувача Олександра Сирського та начальника Генерального штабу Андрія Гнатова детально по всіх частинах фронту. На деяких ділянках росіяни цими днями відчутно активізувались, користуючись погодою, і було більше штурмів. Але це означає і більше російських втрат. За один цей тиждень вже понад 8 тисяч убитих та важко поранених окупантів. Були у них і механізовані штурми. Наші дрони працюють добре, і позиції нашої армії сильні. Я дякую кожному нашому солдату, сержанту та офіцеру, кожній бригаді за результати для України. І окремо я хочу відзначити усіх наших захисників неба. Це щоденний, постійний наш пріоритет. Особливо за цей тиждень заслуговують на нашу вдячність воїни 96-ї зенітно-ракетної Київської бригади, усі наші підрозділи радіоелектронної боротьби, екіпажі вертольотів, армійської авіації та, звісно, наші пілоти F-16 та «Міражів». І кожен розрахунок дронів-перехоплювачів, а особливо розрахунки 1020-го зенітного ракетного артилерійського полку та 302-ї зенітно-ракетної Харківської бригади. Дякую, воїни, дякую, що український досвід захисту неба один з найбільш сильних у світі. Є, зокрема, тим, що обов'язково триматиме Україну і після цієї війни серед головних контриб'юторів безпеки, серед тих, хто буде потрібен світу, щоб безпека була. Тільки з Україною можлива реальна стабільність тут, в Європі, реальний захист. І, як бачимо, також в інших частинах світу, які, очевидно, потребують нашого досвіду і нашої підтримки в захисті життя. Вже ми працюємо з країнами Затоки, фактично кожен день на рівні команд, контактуємо з цими країнами, щоб наш досвід, наша підтримка переросли у довготермінову співпрацю та повагу до України, до наших воїнів. Вже є конкретні результати наших підрозділів в захисті. Даємо нашу експертизу, нашу реальну підтримку. І варто, щоб інші держави світу зараз також зробили свій внесок у стабілізацію. Знаємо від розвідки, як це зараз дратує Росію, що українці світу потрібні і що українці можуть допомагати стабілізації. Усім нам в світі потрібні спільні рішення, спільна робота, щоб для всіх стало більше безпеки. Дякую кожному, хто додає координації та спільних результатів. Саме це найбільш неприйнятно для таких, як Росія, коли країни світу не наодинці і коли народи не залишають наодинці з окупантом. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!